Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь «Гарячу лінію» на телеканалі Миколаїв. І сьогодні з вами, як завжди, я, Віолетта Руцінян. Питання екології завжди актуально, особливо зараз, коли часто доводиться робити вибір або розвивати промисловість, або зберігати природу. І допомагають витримувати баланс в тому числі. І наші сьогоднішні гості – це Юліана Кравченко, заступник начальника відділу екологічної експертизи та землонадрокористування відділу екології Миколаївської облдержадміністрації, а також Ганна Павлова, начальник відділу природоохоронних програм і моніторингу. Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Вітаємо. Отже, перше питання, основне питання нашої розмови – комплексна програма захисту навколишнього природного середовища. Будь ласка, розкажіть докладніше, що це за документ, наскільки, як ви сподіваєтесь, ефективним він буде? Ну, на даний час в області діють дві програми екологічного спрямування. Це програма охорони довкілля Миколаївської області на період до 2015 року, яка потім була продовжена, строк дії якої була продовжена на період 2018 року. Та програма розвитку екологічної мережі на період до 2015 року, яка також рішенням обласної ради була продовжена на період до 2018 року. Враховуючи, що термін дії цих двох програм закінчується наприкінці 2017 року, виникла необхідність розробки нової комплексної програми. Регіональні та інші територіальні програми розробляються та приймаються обласною радою відповідною територіальною громадою відповідно до закону України про охорону навколишнього природного середовища. Такі програми приймаються з метою проведення ефективної і цілеспрямованої діяльності, охорони довкілля та координації заходів з забезпечення сталого екологічного розвитку регіону. Вот. Згідно цієї програми, які об'єкти включені, які ні і чому? Дорученням голови обласної державної адміністрації була створена робоча група з розробки нової комплексної програми. До учасників цієї робочої групи було включено начальники профільних управлінь, директора національних та регіональних природних парків, науковці, начальник управління земельного, лісового, водного господарства, щоб начальник департаменту економічного розвитку та департаменту фінансів Миколаївської облдержадміністрації. Голова цієї робочої групи ГДРЖИ Валентин Васильович – це заступник голови облдержадміністрації. Робоча група провела засідання, вирішила, які пріоритетні заходи мають війти до цієї програми. Потім по всім зацікавленим особам, тобто по всім райдержадміністраціям, по головам нових створених територіальних громад, по всім науковим закладам, управлінням освіти, по об'єднанням громадян, які мають якесь екологічне спрямування, були розіслані листи з проханням прийняти участь у розробленні нової комплексної програми, надати свої бачення, як вони її бачать, надати пропозиції щодо виконання першочергових пріоритетних природоохоронних заходів. Ці заходи повинні відповідати постанові Кабінету міністрів 1147 від 96-го року, якою затверджені види діяльності, які належать до природоохоронних. Тобто фінансуватися з обласного цільового фонду і виконуватися мають тільки ті заходи, які визначені як природоохоронні. Чим ця нова програма відрізняється від попередньої? Якісь особливі зміни? Особливі зміни можна визначити як те, що це комплексна програма. До цього у нас було дві програми, яка захорона, перша з охорони довкілля, друга з розвитку екологічної мережі. На даний час було прийнято рішення совмістити ці дві програми і розробити одну комплексну програму, яка передбачала виконання всіх пріоритетних заходів, які планується виконати за 3 роки – 18, 19, 20. Ця програма буде до 20-го року включена. Що у нас на
території області діє стратегія розвитку Миколаївської області на період до 2020 року. Угу. Тобто ця програма буде відповідати пріоритетам та заходам, які визначені цією стратегією. І саме термін дії до 2020 року було вибрано теж завдяки от терміну дії цієї стратегії. Угу. Тобто вони регіональні один одного додають. Вони додають, да, так, тому що в державній і в регіональній стратегії розвитку передбачені заходи угу. екологічного спрямування. Угу. Скажіть мені, будь ласка, чи мають право цю програму термін скоротити? Чи може, що до 2020 року зроблять нову, більш ефективну програму, якщо ця нова програма не буде діяти так, як сподіваються на це? Ви маєте на увазі цю комплексну? Так, нову цю програму, яка... А буває ж таке, що розробляють закон, але він не діє. Так само ця програма може і не подіяти, як сподіваються на це. Не може такого бути. Ну, як це не може таке бути? Ні, ви що, робоча група працювала, визначала. Угу. Я вам ще кажу, що ми розсилали запити по всім райдержадміністраціям. Тобто на місцях фахівці знають, які заходи природоохоронні їм треба виконати. Угу. Вони надавали нам всі пропозиції, територіальні громади, райдержадміністрація, міста обласного підпорядкування. Ми також розсилали листи і отримали пропозиції від підприємств, які є найбільшими забрудненнями чи довкілля. Тобто ці всі заходи, які увійшли на даний час до проєкту, який на даний час розглядається робочою групою, ці всі заходи, які є першочерговими, у них чітко визначений природоохоронний ефект, і у них є фактичні джерела фінансування. Угу. Тобто, аби які заходи, які потім неможливо буде виконати протягом цього 3 років, угу. то програма не включалася. Угу. Дякую. Які у нас на Миколаївщині є такі проблемні об'єкти, які потребують першочергової допомоги, вирішення цих питань? Може, це якісь природоохоронні об'єкти? Чи потребує щось позачергового вирішення? Чи все в комплексі вирішується протягом років? Якщо розглядати це в ході виконання комплексної програми, то це комплексний заход, угу. який передбачає цільовий метод планування, який на даний час визначено бюджетним кодексом. Тобто там всі заходи, які є першочерговими, які повинна виконати, які угу. мають природоохоронний ефект, які мають після закінчення терміну дії програми бути введеними в дію, в експлуатацію, тобто закінченими, виконаними, і все в комплексі вирішуються всі природоохоронні проблеми. Угу. Дякую. Стосовно цієї програми, який ефект, може хтось з вас компетентніше зможе відповісти, який ефект намагаються добитися ті, хто розробляв цю програму? Що планується? Ну, дивіться, орієнтовні розділи програми визначені такими. Це проекти та заходи, які направлені на зменшення забруднення водойм чи водоносних горизонтів скидами господарчої побутової каналізації. Тобто при виконанні заходів, які ведуть до розділу цієї програми, це буде зменшення забруднення водного потенціалу області. Буде чітко визначено зменшення та кількісні та якісні характеристики природоохоронного ефекту, тобто наскільки зменшується забруднення і які якості при цьому будуть досягнені. Потім будуть проекти та заходи спрямовані на зменшення забруднення промисловими відходами. Тобто це буде передбачати заходи з утилізації непридатних та заборонених до використання засобів хімічної ЗЗР. В общем, непридатні пестициди. Угу. Тобто це буде теж визначена кількісний природоохоронний ефект, який буде досягнено при утилізації необхідної кількості тонн цих пестицидів. Потім у нас будуть проекти та заходи, спрямовані на зменшення викиду в атмосферу. Це в основному будуть виконувати найбільші забруднювачі довкілля, підприємства, за власний рахунок. У нас
програмам, які діють на даний час, дуже велику частку виконують саме самі підприємства за свої власні кошти. Угу. Тобто держава, обласний бюджет не вкладують сюди коштів, вони самі виконують ці заходи і тим самим зменшують вплив своєї діяльності на забруднення довкілля. Угу. Пані також Юля, там, вибачте, секундочку, ще у нас будуть заходи, які передбачають підвищення рівня екологічної освіти. Це буде робота з юними науковцями, з шкільниками, з громадськими організаціями, проведення якихось конкурсів, тобто буде сприяти розвитку екологічної свідомості громадськості. Тобто в цій програмі і включена та тема, де можна популяризувати серед громади. Так. Які плануються ще заходи стосовно школярів або, може, студентів, якось долучати їх до суботників або щось подібного? Так, до суботників теж наше управління постійно приймає участь у всіх суботниках. Також ми приймаємо участь, проводимо лекції во всіх каких-то екологічних заходах міста, приходимо, популяризуємо нашу діяльність, і програми також буде передбачатися. На даний час не можу вам точно визначити, які саме заходи, але так, на підвищення екологічного спрямування і обізнаності громадськості. Дякую. Пані Юліана, ви як заступник начальника відділу екологічної експертизи та землянадрокористування. Якісь є статистичні дані? В якому стані на сьогоднішній день наша природа Миколаївщини на сьогоднішній день? Та чи є якісь зміни? Розумієте, для того, щоб визначити всі ці зміни, які відбуваються з природою Миколаївщини, треба здійснювати постійний моніторинг. Він здійснюється, але я відповідаю особисто за розділ програми, яка відноситься до природно-заповідного фонду Миколаївської області і охоронних територій рідкісних і зникаючих видів флори і фауни. Справа в тому, що Україна, як ви знаєте, тримає рішучий курс на євроінтеграцію і, відповідно, угоди про асоціацію з Євросоюзом, вона повинна забезпечити імплементацію європейського екологічного законодавства, в тому числі, звісно, екологічного, до, скажімо так, до свого законодавства. А в Європі вимоги до охорони природних територій, оселищ, рідкісних і зникаючих видів, вони трохи інші, частково більш суворі, тобто нам необхідно забезпечити збереження своєї природи на рівні європейському. Це передбачено стратегією державною, про яку вже казала моя шановна колега, і це передбачено стратегією Миколаївської області регіонального розвитку. Насамперед, це стосується збільшення відсотку заповідності області. Природно-заповідний фонд – це особливо охороняємі території, які особливо цінні, які є на території області. Нині в нас таких територій 141 на 75,5 тисяч гектар. Це 3,7% від території області. Відповідно до стратегії, ми повинні до 2020 року підняти цей відсоток до 8,9%. Тобто майже до 9%, це майже втричі. Досить високі вимоги, які дуже важко виконати, враховуючи високу господарську освоєність території області, але програмою передбачено, що ми будемо розвивати природно-заповідний фонд і створювати нові об'єкти та території природно-заповідного фонду і розширювати існуючі. Комплексною програмою проєктом її передбачено створення понад 5 тисяч гектар нових територій та об'єктів природно-заповідного фонду. Це дозволить збільшити його кількість. Також будуть вирішуватися земельні питання, тобто встановлюватися межі об'єктів природно-заповідного фонду, оскільки буває таке, що виникають певні земельні спори, якщо межі не встановлені. Тобто для того, щоб захистити повною мірою ці особливо цінні території, будуть розроблятися проекти землевпорядні, будуть відводитися ці землі, тобто будуть вирішуватися всі земельні питання. Чи є якийсь механізм контролю цих об'єктів і виконання цієї програми? Чи забезпечено це? Програмою буде передбачати такий розділ, передбачатися контроль за виконанням цієї програми. Тобто контроль базується на звітах відповідальних виконавців програми. Кожного окремого заходу програми визначено відповідальний виконавець, визначено джерело фінансування, визначений природоохоронний ефект. Тобто виконавці заходів повинні
складати свої щоквартальні, щорічні звіти, надавати їх нам до управління екології та природних ресурсів Миколаївської облдержадміністрації. Ми, як орган, який контролює стан виконання програми, постійно моніторимо стан виконання заходів, готуємо щорічні звіти, а потім на базі цих щорічних звітів буде підготовлено звіт про стан виконання програми за період її існування, тобто з 2018 по 2020 рік. А стосовно попередньої програми, наскільки ця програма виконана, чи дійсно вона виконала всі свої пункти, які в ній були прописані? Ну, дивіться, ця програма була передбачена на період 2011-2015 року. Потім її термін дії цієї програми продовжено на період 2018 року. В цю програму неодноразово вносилися зміни, тобто виконані та вже не актуальні заходи з неї виключались. Першочергові заходи було включено. Мінялися пріоритетні якісь заходи, джерела фінансування. За ці роки ясно, що змінилися і обсяги фінансування. Тобто в 2011 році, наприклад, реконструкція насосної станції каналізації коштувала одні кошти, на даний час це вже другі кошти. І постійно вона оновлювалася, вносилися зміни. І на даний час ті актуальні заходи, вони практично виконані. В цьому году, ну, до кінця цього року ще будуть виконуватися. А ті заходи, які ми не встигли виконати, але які мають вже розпочати, да, мають високу будівельну готовність або актуальність, вони будуть внесені до нової комплексної програми, щоб вони були виконані і щоб ми могли отримати якісний природоохоронний ефект. От, до речі, ви говорили про фінансування. Так. Який орган фінансує ваш відділ і всі ці роботи? Хто фінансує? Ну, дивіться, у тої програми, яка на даний час існує, да, і та, яка комплексна, яка буде розроблятися. Основне джерело фінансування – це обласний цільовий фонд охорони навколишнього природного середовища. Це складова обласного бюджету. Тобто є облдержадміністрація, є департамент економіки, департамент фінансів, які визначають джерела фінансування. Складається на основі всіх пропозицій, складається перелік об'єктів та заходів, які можуть фінансуватися за рахунок обласного фонду. Проєкт цього переліку розглядається на координаційній раді при облдержадміністрації. Він там узгоджується, а потім надається до розгляду депутатам обласної ради. І вони його розглядають як складову обласного бюджету. І вже вони вирішують, на які саме заходи спрямовуються кошти обласного цільового фонду охорони навколишнього природного середовища. Також, як вже я казала, Львову частку коштів, які спрямовані на виконання заходів, це власні кошти підприємств. Таких, от, наприклад, як Миколаївський глинобетонний завод, Ніболон, Югцемент, вони дуже великі кошти вкладають в свої всю роботу. От, наприклад, за 2016 рік вони використали 25 мільйонів гривень на природоохоронні заходи, які це були включені тільки за 16-й, так. Чи достатньо фінансування того, що дає держава? Ну, незважаючи на те, що На жаль, кошти виділяються в межах можливостей, ви ж розумієте, так, що, можливо, на природоохоронні заходи хотілося б і більших коштів, але вони виділяються в межах фонду цільового. Так. Але це напряму і залежить від ефективності. Скільки виділяє? Так, скільки надходить з екологічного податку, який платять підприємства забруднюючі Миколаївської області, платять екологічний податок до обласного фонду. От скільки вони сплачують, от на таку суму може розраховувати область і отримати для того, щоб її потім витратити на природоохоронні заходи. Пані Ріона, з те, що ви розказали, я так розумію, що нова програма – це перший крок в цій галузі на євроінтеграцію, на європейські стандарти. Я так розумію, що ця програма розроблена з досвіду європейських держав. Чи
достатньо обладнана за європейськими стандартами, все обладнання, з яким працює природоохоронна галузь? Ну, ви розумієте, враховуючи різницю у витратах на природоохоронну галузь у європейських державах і в Україні, то ми, звісно, не можемо говорити про, скажімо так, рівень обладнання, що корелюється. Але цією програмою в тому числі передбачено, що будуть здійснюватися заходи із надання, наприклад, об'єктам природно-заповідного фонду області, місцевого значення, наприклад, регіональним ландшафтним паркам, що будуть здійснювати заходи щодо покращення, скажімо так, їх забезпечення. Наприклад, програмою передбачено створення екологічних центрів для того, щоб там, скажімо так, регіональні парки могли здійснювати рекреаційну діяльність, могли проводити семінари, скажімо, чи певні лекції для приїжджих туристів, для школярів навколишніх шкіл, також здійснювати, можливо, якісь всеукраїнські заходи. Тобто це все направлено на покращення забезпечення обладнанням наших об'єктів природно-заповідного фонду, для того, щоб вони могли здійснювати свою діяльність більш якісно. Те, що ви щойно розказали, це вже буде працювати з початком 2018 року? Це лише починаються заходи, це не означає, що ось 1, скажімо так, січня 2018 року, так, цей центр відкриється. Це означає, що у 2018 році будуть проведені роботи. Це ж складний процес, необхідно закупити обладнання, необхідно його влаштувати, необхідно паркам потім, необхідно заповнити це все інформацією, колекції і таке інше. Тобто це складний поетапний процес, але кожного року будуть на це виділятися кошти з обласного бюджету. Програма на сьогоднішній день вже підписана? Ні, на даний час програма розглядається, вона сформовані пропозиції, які надали всі зацікавлені особи. Проведена аналіз відповідності цих заходів постанови Кабінету міністрів, якою визначені види діяльності, які належать до природоохоронних. Потім проаналізована наявність проєктно-кошторисної документації, вже яка отримала позитивні висновки експертизи та по тим заходам, які, ну, по яким повинна була розроблена проєктно-кошторисна документація. Ці заходи вони сформовані по розділам та надіслані членам робочої групи. Після того, як члени робочої групи розглянуть його, напевно, ми будемо ще вносити якісь нові заходи, якусь коригування, тобто, щоб робота була спільна. Потім проєкт цієї комплексної програми буде розглядатися на засіданні Координаційної ради при облдержадміністрації. Потім, після внесення вже всіх коригувань, ми розмістимо її на нашому офіційному сайті. Офіційний сайт управління екології та природних ресурсів Миколаївської облдержадміністрації. Це буде якби обговорення з громадськістю. Ми звертаємося до громадян Миколаївської області, для громадських об'єднань, для всіх зацікавлених, небайдужих осіб переглянути проєкт цієї програми на нашому сайті, внести якісь свої пропозиції, свої зміни. Ми будемо все це враховувати. Так. А потім вже проєкт комплексної програми буде винесено на розгляд депутатів обласної ради. Тобто закінчення розроблення та затвердження цієї програми депутатами обласної ради. Коли планується це затвердження? Заплановано до кінця цього року. Тобто у грудні вже можливо підписання. Так. До якої дати наші громадяни можуть звертатися з виправленням? З якого періоду ви будете виставляти це на сайт? І коли до якого періоду вони можуть вносити зміни? Ну, це буде в найближчі неділю, дві, виставлений проєкт комплексної програми буде виставлено на нашому сайті. І там вже буде повідомлення, до якого часу можна звертатися та давати свої пропозиції. Тобто заходьте на наш сайт, там все буде... Чудово, дякую. Так, всі небайдужі до екології, до нашої Миколаївщини, будь ласка, заходьте на сайт управління екології облдержадміністрації та вносьте зміни, не будьте байдужими.
до нашої з вами Миколаївщини. Дякую вам, що ви сьогодні були з нами. На жаль, програма добігає кінця. Я нагадую, що сьогодні у нас в гостях були Юліана Кравченко, заступник начальника відділу екологічної експертизи та землекористування, та Ганна Павлова, начальник відділу природоохоронної програми і моніторингу. Дякую, що завітали сьогодні до нашої програми. З вами була я, Віла Тарутюнян, програма «Гаряча лінія» на телеканалі Миколаїв. Залишайтеся з нами. До зустрічі!